Добрий день, наші шановні глядачі і глядачки. Знову сьогодні з вами Совок Довбаний. І ми з вами, я Оксана Яцюк. І я Наталка Зубар з Харкова з міністром моралі Акулином. Но сьогодні буде не про нього. Але тут ще є асистентка, яка по чому там я забула, по пропаганді, по вихованню, по моральності і по всьому, але це теж буде не про акулу. А ми будемо сьогодні говорити з вами про внутрішньопереміщених осіб і про те, як це відбувалося в Совку. Тому що Совок мав дуже велику практику внутрішнього переселення. Причому воно було у нього добровільне, примусове. Але враховуючи реалії Совка, навіть те, що було добровільним, ну, воно в результаті було примусовим. І ми сьогодні з Наталкою поділимось нашими досвідами, нашим власним досвідом, досвідом знайомих, друзів, про те, як відбувалося це добровільне, примусове переселення в Совку і ну, які його були там різноманітності. Я от навіть для початку згадала такий віршик, який я колись дивилася в вправах з російської мови. Там була така, такий віршик, що «Провідьом карандашом і реки рінуться, куди покажемо їм». Ну, але в СССР не тільки реки, куди покажемо, а люди тим паче рухались туди, куди... Ну, і в тому числі через те, що реки проводили карандашом. У мене є родичі, яких виселили саме через те, що із тої ріки, на березі якої, значить, були села, в яких вони жили, зробили величезне водосховище, села, значить, залили. Звісно, людей ніхто про це не питав. Взагалі, хочуть вони це чи не хочуть. От просто партія сказала «надо» і виселили к свиням. Я скажу, що буває в всяких країнах, коли от надо. Це, в принципі, в будь-якій країні може бути ситуація, коли надо. Але зазвичай, якщо це країна демократична, то там відбувається якесь обговорення. Воно може тривати дуже довго. Мене от вразила розповідь мого знайомого з Австрії, який сказав, що тут можуть 10-20 років обговорювати. Потім його дуже швидко роблять, будують, але обговорення триває дуже довго. Для того, щоб врахувати всі нюанси, як це вплине на людину, на природу, не знаю, на сусідів і таке інше, в Совку цього, звісно, не відбувалося. Там було провідьом карандашом. І, на жаль, люди, якщо вони не мали власного досвіду, вони не могли зрозуміти, як це жахливо. Я ще можу додати до того, що мало того, що в якійсь Австрії то 20 років може тривати обговорення, люди ще отримують компенсацію. Обов'язково, якщо раптом там щось таке значить, трапиться. І більше того, якщо згадати, ну, багато, наприклад, американських фільмів присвячені тому, що мешканці якогось там, значить, містечка або села не хочуть, щоб через їхнє село прокладали дорогу, і як вони борються проти цього, в тому числі в судах. Тобто, звісно, значить, хтось там хоче взяти компенсацію і вистачає грошей, а хтось каже, ні, я і грошей не хочу брати. У нас цього всього не було і близько. Партія сказала, надо виселяйся к свиням. От, і я хочу поговорити спочатку про переселення ще 30-х років, тому що мені здається, без цих досвіду 30-х Другу світову війну взагалі зрозуміти не можна. Бо коли починають говорити про Другу світову війну от тільки з точки зору там 41-го, то вони забувають, що до того моменту вже людей настільки насовали на протязі 20-30 років, що вони були вже, ну, в тому стані, коли будь-яка дія, яку робили влада, совєтська, німецька, польська, якась там, вона вже не викликала подиву, тому що на момент початку Другої світової люди, які жили в СССР, в совєтській окупації, вони знали, що влада може зробити все, буквально все. У влади не було ніякої межі. Вона що хотіла, то робила. І, власне, одна з стратегій вижити – це було закрити рота і намагатися в цій ситуації жити. От, тому що інших варіантів спротиву, вони практично вже були відсутні.
на цей час. Отже, моя родина, про яку я не раз згадувала, зазнала розкуркулення в 30-х роках. Мої родичі бачили на власні очі, що таке Голодомор 33-го. Вони бачили випадки канібалізму, вони бачили випадки масових смертей. Але треба сказати, що та гілка, від якої от я пішла по бабусі, це ті, хто вступив в колгосп. І коли до них прийшли і сказали, що ви помрете, а совєтська влада буде, тому вступайте в колгосп, вони дуже буквально це зрозуміли, що або ви помрете, або ви будете совєтською владою. І вони записалися в колгосп, тому такого якогось страхіття, колективізації, ну, примусової вони не відчули, а відчули, скажімо так, інші прелісті, які були після того. Ну як, майно вони передали, що в них там була корова, кінь, що в них там було, вони передали. Батька моєї прабабусі, його розкуркулювали дуже страшно, і це була страшна історія, але він вважався окремою родиною, а моя прабабуся, вони ніби як молоді люди з прадідом були іншою родиною. І вони були в колгоспі. Ну, і як розповідала тітка Настя, от колгосп уже змужнів, уже було що їсти, тому що до того там чай давали в школі, то це вважалось велика привілея для дітей-колгоспників. І раптом приходить повідомлення: дорогі колгоспники, їдемо в Бесарабію. Ну чого ви їдете в Бесарабію? Чого раптом їхати в Бесарабію? Тітка розказує, приїхали агітатори і стали казати: там так хорошо, там все у вас буде, там земля така хороша, ми дамо вам хати, там все меблі, все дамо, тільки, значить, кидайте вашу лисогірку і їдьте в Бесарабію. Я, чесно кажучи, досі не можу зрозуміти оцього цинізму, тому що це був 40-й рік. Якраз тоді Бесарабію анексував СССР і приєднав її до СССР. Це вже Друга світова війна іде тільки так. Тільки так. Вже Європу кроять туди-сюди. І зверніть увагу, що СССР собі бере. Він вже Західну Україну, Білорусію, вже Брестську крепость вони приєднали і Бесарабію. І от вирішили, що тут у нас у Вінницькій області дуже багато людей. Ну от після того, що стільки людей вмерло в голод, розкуркулені, вони все одно вирішили, що людей все одно багато. І щоб цих людей якось розрідити, давайте їх повеземо в Бесарабію. Ну, порівняйте. Я не знаю, Наталка, може ти можеш якось порівняти, де Вінниччина, де Бесарабія? Ну, це ж не сусіднє село, це, скажімо так, далеченько. І... Ну, так, можна порівняти з відстань між Харковом і Полтавою. Ну, ну десь так, так. Десь така відстань чи маленька. І при чому я хочу сказати, що це інша сільськогосподарська культура. Культура в плані тому, як доглядати за землею, що там вирощувати, там інше. Але... Ну, для більшовиків це ж не була проблема. Давайте переселимо, і вони там будуть жити. І от це було переселення таке ніби добровільне. Чому я кажу ніби? Бо ті, хто відмовлявся, ну, їм не було добре. Вони могли відмовитись, коли вони вже дуже так вперлись. І одна жінка відмовилась. Чому вона відмовилась? Вона була вдовою. Її чоловік загинув на фінській війні. Фінська війна вже йде, розумієте? Він з лисогірки загинув у Фінляндії. І до неї приходять ці агітатори і кажуть: дорога Маріко, Ганно, як там її звали, Олександро, давай їдь в Бесарабію. А вона каже: не поїду. Вони кажуть: а чого? Як це ти не поїдеш? А вона якось так їм відповіла, що: ви ж мені сказали, що мій чоловік погиб за родину. І вона через 50 років мені так і сказала: погиб за родину. Тобто вона не сказала своїми словами якимось за рідну землю чи ще щось, за оцю родину. І каже: а тепер ви хочете, щоб я цю родину залишила і кудись ділася? А я не поїду. Ну і от такі були, які не їхали. Але більшість все-таки сказали, що їдьте.
їх повантажили в ці вагони вантажні, пригнали дуже багато підвод в село, можна було людям, що хочете, брати, що в них лишилося, вони це все взяли, і їх повантажили в ці вагони і повезли в Басарабію. Ну, уважні глядачі, особливо молодші, у них виникне питання, а куди ділись люди з Басарабії? Так, да, це хороше питання. А я тут заодно згадала про колгоспи і все. Значить, ми минулого року доїхали, просто ну, довезли допомогу в там село Харківської області. Воно не було окуповане, це на захід від Харкова. Але ми навіть кіно про це зняли. Ми просто зустріли комунальника, який працював в Харкові, а через те, що не ходили, значить, не ходили транспорт, він не міг передати ніяких посилок своїм родичам туди і попросив просто завезти туди, значить, допомогу. І називалася ця локація Махновка. Її нема ні на яких мапах. Вона знаходиться за селищем Огульці. І як сказали місцеві, та це от коли гульці, значить, всіх сюди на Махновку, на хутір виселили тих, хто в колгоспи не йшов. І якщо подивитися на мапу, може ми її сюди підкладемо, то ці огульці – це стара, значить, слобода чи станиця, значить, як стандартна слобожанська, вона, ну, повторює планування, повторює ландшафт. А ландшафт там такий, у нас, воно хоч і називається лісостеп, але насправді він хвилястий, це не пласка, такий степ у нас. І повторює і нормально слобожанські селища, такі, ну, історичні, вони всі повторюють ландшафт. А оцей хутір, як виселки за цими огульцями, він квадратно-гніздовий. Реально квадратно-гніздовий. Тобто якихось людей, які жили в тому селі і не захотіли йти в колгосп, їх переселили невдалеко, ну там типу кілометрах 5. Але це значить, що у людей відібрали хати, відібрали господи, відібрали історію. Це при тому, що у нас і так не ідеальна була історія, і війни були, і все. І просто виселили. От просто тих, хто не хотів йти в колгосп, і виселили. Власне, про це нами розповіли мешканці цієї Махновки. А на їхнє місце, відповідно, мали заселити таких, так, як так. усі з Лисогірки, які теж там нащадки вже, діти розкуркулених, які віддали в колгосп все, в яких родичі в цих жіночих волинках брали участь. Але вони вже, ну, на той момент вони, я так зрозуміла, люди, які бачили канібалізм, ну, це інші люди. Тобто вони, скажімо так, дуже, в них дуже тонка вже межа між тим, що нормально і ненормально. Як я собі вже розумію, що в них була вже така уявлення, що влада може все. І вже якщо вона влада, то вже сказала їхати, їдемо. Але цікаве ж питання, що ну куди ж ті люди ділися? Я ці розповіді чула, ну я не знаю, десь з 5 років, 6-7, я постійно чула ці розповіді. І бабуся моя розповідала, це виглядало так, наче вони потрапили в райський край. Вона розповідала, ми приїхали, там такі великі хати, там такі, значить, меблі можна було брати за безцінь. В цих коло хатів стояли комори, і там було і зерно, і вино, і вівці в колгоспі. Ну, це все в колгосп, звісно, вівці, худоба, це все в колгосп. Було всього дуже багато. Ну, і я це все слухала про цей райський край. І знаєте, як дитина, я бабусю питала, а де ділись ті люди, які там жили? І бабуся мені казала, що ну, то німці були. Ну, ясно, Наталка потім ще сподіваюся, розкаже, що німці це ніби був варіант, що вони не люди. Не люди. Ну, так, абсолютно, так. Мабуть. От, але куди ділись ті німці? А вона каже, та поїхали в свою Німеччину. А друга версія була така, що одна, що вони поїхали в Німеччину, чого-то вони мали в 40-му році їхати в Німеччину, ну, поїхали. А друга версія була така, що їх завантажили на пароход, цей пароход поплив морем і потонув.
І така була ідея, що ці люди всі там загинули. Ми вже колись обговорювали, треба буде, може, ще якось докопатися, витягнути, що, власне, ну, яка історична подія за тим пароходом стоїть. Ну, так ми до кінця і не з'ясували. Але суть була в людей така, що цих німців кудись забрали, ми туди прийшли, і ми можемо там жити. І можемо догадати, що в 1940 році Совєтський Союз і що з нацистської Німеччини очень даже дружив і цілувався в Десен. Ну так, да, ну так. Да. Тобто... І я хочу ще додати, з Харківської області або з Харкова, ну, ми Голодомор згадали, значить, моя баба багато разів розповідала цю історію, що коли 32-й рік, 33-й рік, значить, в місто можна було, особливо ближче до залізничного вокзалу, побачити абсолютно худих і таких, ну, виснажених людей, які просто падали на вулицях, таких збирали і відправляли назад вагонами кудись. І, тобто, люди тікали з сіл в місто, якимось чином пробиралися, може, товарними вагонами для того, щоб знайти якесь харчування. І їх відловлювали, ну, міліція чи хто там, значить, відловлювали і відправляли назад в ті самі села помирати або кудись іще. Не знаємо, ми ж не знаємо долю цих людей. І деякі люди, в тому числі і моя баба, вони рятували дітей. Вони брали собі цих дітей, записували якимось там родичами і так далі. Але сам факт, що люди намагалися збіжати з голодного краю, їх відправляли назад. Таких спогадів харків'ян насправді зараз дуже багато. Але зверніть, будь ласка, увагу для моєї бабусі, яка нам це розповідала, тому що це не була така, знаєте, розповідь парадна. Прийшла ветеранка до піонерів. Це ми сиділи собі вдома і розмовляли. Вона не дивувалася. Для неї це було вже норма, що людину можуть виселити, тому що ця людина німець, тому що в її житті вона це бачила і з українцями, і з німцями, і з євреями, і так далі. І для неї це от пояснення, що людей звідти вигнали, бо вони німці, через їх національність, воно для неї було таким якимось, ну, нормальним. У мене іншого слова немає, що це нормальне пояснення, чого людину можуть вигнати з її дому, бо в неї, бо вона кримська татарка, німкеня, єврейка, українка, тому її держава може вигнати з дому. Ну, слава Богу, я дуже вдячна моїм виховникам, що вони це переповідали з приказками, що це ненормально, що це абсолютно жахливі. І більш того, я пригадую, що в моєму дитинстві слово влади не звучало, звучало слово совєти. Совєти, я теж це слово чула, але бабуся моя цього слова мені не казала, оскільки я так розумію, що вона це боялася робити, бо дитина могла розповісти, а все-таки вона була дружина директора школи, і це могло бути чревато, але я це слово чула, і я чула ще таке, як ваша власть. Ваша власть, що от прийшли до якогось чоловіка, дуже такого віруючого, релігійного, православного, і кажуть, ми будемо це все забирати, колгосп, тралівалі, віддавайте ваші коні, корови, хату. І він сказав, ваша власть, ваша власть. І віддав це все. Ну, якби не опирався. Тобто це була ось така історія з цією Бесарабією, куди моя родина потрапила в 40-му році. Ну, тобто в січні 41-го, це в 40-му було, в січні 41-го вони приїхали в Басарабію. Як ви розумієте, закінчилось це все дуже сумно. Вони там пораювали кілька місяців, і в якийсь момент моя прабаба собі щось вдома, і тут раптом літаки гуркочать, якась вода, якісь вибухи. А жила моя прабаба в одній квартирі, будинку з родинами червоноармійців. Тобто там в цьому селі були, з одного боку були оці переселенці, а з іншого були військові. І вона каже, і ці військові прибігають, що мать, що случилось, що случилось? Зверніть увагу, через 60-70 років, коли мені тітка Настя це переповідала, то ці військові розмовляли російською. Угу. Тобто, ну, українські селяни, які приїхали з Лисогірки, вона їм казала українською, а військові вона дослівно казала, що случилось, що случилось. І війна, і так почалась війна. І вони рушили назад, звісно.
ця лисогірська компанія рушили назад в лисогірку. І я дитиною знов питала, що а чого ж ви пішли? Вони кажуть, тільки сталася війна, і ми пішли. Я думаю, а чого ж пішли? Так же ж добре було. Знаєте, я радянська дитина, це ж все хорошо, на вам, туди-сюди, їдьте, люди, освоюйте. А вони, ніби вони там в неволі себе відчували, що можна додому. І вони рванули додому. Ну, і як мені казала тітка Настя, що невідомо, що ж це буде, раптом німці повернуться, а ми в їхніх хатах. Тобто, це дуже чітко було розуміння, що це, ну. Неправильна історія, неправильно це зроблено, і треба повертатися на свою землю. І вони повернулися. Я дуже любила цю історію нагадувати правнукам, які, коли приходив День Побєди, вони в Фейсбуках іноді виставляли, а от на моя бабця, вона там була. Така тита, вона в тилу кувала перемогу. Але я точно знала, що бабця. І інші бабці сіли на одну підводу, йшли пішки, перейшли лінію фронту, зайшли, значить, на територію окуповану німцями і лишилися там. І не хотіли вони нікуди рухатись з радянською владою. Коли я їх питала, а чому ви так зробили? Тому що вони все-таки перейшли туди, де був ніби окупант. Ну, совок-окупант, німець-окупант. То мені баба Надя сказала так: Оксана, ми перегнали колгоспну худобу, передали її туди в евакуацію, але зразу ми не рухались в ту Росію, бо ми знали, що там продасиш корову, купиш буханку хліба. Ми там не проживемо. Ми вернулися назад на свою землю. Але ну, правдиво треба сказати, що українські селяни багато чого сподівалися від німця. Так, абсолютно. Це те саме, що в Харківській області зустрічали дуже багато. Зараз це все більше згадують. І я хочу сказати, що іще з 14-го року, а зараз я це чую в селах. Ми працюємо багато в деокупованих селах, коли порівнюють. Старші люди, ну, в основному жінки, тому що вижили в Другій світовій війні більше жінки, і жінки довше живуть, вони згадують про те, що німці під час Другої світової війни не були такими звірами, як зараз росіяни. А є трохи спогади про мадіарів, бо в Харківській області у вас там в Вінницькій Словакії були, здається. Так, і мадіари з боку а, ми і мадіари, так от, але в лісогірці Словакія. Так, да, але, значить, що от були мадяри були абсолютно, значить, лютували, а німці, значить, що вони були культурні, вони слухалися, у них були накази. Вони доводили, та, ми там будемо то і то робити, але без наказу, без, ну, от спеціально не лютували, крім того, там багато історій про те, як німці лікували дітей, там давали якісь цукерки, і навіть залишали якісь свої речі, там ложки якісь, я доволі багато, причому не тільки в Харківській області, в Донецькій області я теж таке чую. Тим не менше, це все одно була окупація. І тут так, абсолютно. Я в цей момент завжди кажу, мені здається, що ми навіть в якомусь совкові про початок Другої світової ми про це говорили, що це погана стратегія чекати, коли прийде інша держава і поможе вам тут зробити хороше життя. Тому так, що... бо не поможе, це з гарантії нікого не буде. Так. Інша держава ж свої інтереси має. Вона сюди прийшла за життєвим простором, за дешевою робочою силою, і так само німці. Вони прийшли і поділили людям цю землю, яка була колгоспна. І це був такий момент, коли вони, значить, пішли ці жінки жати одна перед другою, бо ж нарешті. А потім то все повантажили і відправили в Німеччину. І вони знов залишилися в тому, що було колгоспом. Тобто колгоспи були збережені німцями як форма врядування, ну, господарювання, і вони там не платили людям гроші. І один з таких варіантів тітка Настя розповідала, що це все-таки за німців навчилися красти. Вони потім в колгоспах досконалили, але навчилися красти за німців. Німці нічого взагалі не платили за роботу. І вони навчились якось, дівчата хіхікали з цими німецькими солдатами, відволікали їх, тим часом інші тягли це зерно,
І так вони собі це робили. Ну, Але от у нас, наприклад, в Харківській області, ну, такі от свідчення очевидця, або то, що називається анекдотичні свідчення, це не слово анекдот смішне, це науковий термін про те, що не підтверджено, ну, просто розповіді, що німці навіть дітям давали підзаробити, там щось зробити і дати там цукерку, або дати якісь дрібні гроші. Тобто, в принципі, до дітей ставилося цілком нормально, і от саме це в тому, як порівнюю зараз російських окупантів, які дуже часто лютували навіть стосовно дітей. Ну, я скажу, дивлячись до яких дітей, тому що моя мама ще кілька років, вона в своє дитинство після війни, вона кожне літо чула солодкавий запах у селі, і це був запах від єврейських могил. Так, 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 так. Тобто це Так, так, безумовно, так. Ми одразу кажемо, що вони не ставилися нормально до єврейських дітей, вони, очевидно, не ставилися нормально до циганських, до ромських дітей. А я маю на увазі, ну, в якомусь селі там могло не бути ні євреїв, ні ромів, нікого, просто українці. Ну, а ну, там, так. і хто там був якийсь військовий, він міг дати Так. шоколадку. Це Так, я так, так. чула теж. Але ми ще треба казати, що це ж спогади виживших. Ну так, хто вижив, Так, то хто що? вижив, да, очевидно, цілком можливо, що когось і вбили, і тепер уже не може розказати цю історію. Я хочу про німців. Ми вже закінчили Другу світову війну, бо у Ні, мене є ну історія про німців після Другої світової. я тільки скажу, що Окей. коли ми повернулися. Коли моя родина повернулася, вона повернулася на порожнє місце, тому що хату продали, розібрали, майно вони лишили в Бесарабії по дорозі, бо вони тікали звідти. От, і вони мусили все починати спочатку, все життя починати спочатку, будувати хату, шукати вікна, двері. От, і це одна з таких історій, чому коли я вже почала вивчати історію в університеті, я помітила, що вдома нема ніяких старовинних речей. Нема старовинних сорочок якихось, є вишиті рушники, але вони всі післявоєнні. А були люди, які мали там домотканне, старовинне, і я питала, а чому, де наші сорочки, а наше все в Бесарабії залишилось. Тобто його туди везли, там воно десь по дорозі і повикидалося. І саме на цій дорозі моя прабаба сказала фразу, яка для мене багато в чому є цінністю і допомагає мені при життєвих виборах. Коли йшла мова про те, чи її доньки будуть корову гнати, чи будуть з нею на підводі, то моя прабаба сказала, що хай корова пропаде, але діти хай будуть зі мною. І я собі теж цього слідую, і можу сказати, що корова в результаті вижила, і діти доїхали, доньки і син моєї прабаби, вони доїхали до села Лисогірки і прожили досить довге життя, щасливе, нещасливе, різне, але змогли нам розказати про те, як було в тій Бесарабії. Ну Отже, і оце слава Богу. досвід наш, так. Так, да, слава Богу. У мене є трохи досвіду, тобто свідчень того, що я була, з іншого боку. Від людей, які були переселені на місце виселених. І це стосується з одного боку тимчасово окупованої Кенігсбергщини або Східної Прусії, а з іншого боку Криму. З чого почнемо? З Прусії чи з Криму? Ну, Мабуть, з Кенігсбергщини, тому що це ж так. теж німці не люди. Так, Німці не значить, люди. справа в тому, що я, коли була дитиною, багато років влітку мене возили відпочивати на берег моря в цій самій Калінінградській області, тобто Східної Прусії, і я багато там спілкувалася з місцевими, а місцеві, щоб ви розуміли, це, ну, коли совєти зайшли в Східну Прусію, вони приблизно там за 2 роки виселили всіх місцевих мешканців, практично всіх, і про це було дуже багато розповідей, наприклад, із таких от, ну, анекдотичних, ну, розповідей було, що в этом самом Кенігсбергі, який тимчасово називається Калінінград, залишали то тільки 2 німців, один, який знав каналізаційну систему, а інший електрик, тому що без них не могли обійтися. А взагалі, значить, фактично, ну, це був край дуже розвинутий, технологічно розвинутий. Це земля, ну, як Україна, палку воткні, буде рости.
А в той момент, коли я вже туди почала їздити, значить, в 70-ті роки, ну, там все розвалювалося і не росло. Єдине, що там залишалося, це дороги, дуже добре зроблені, бетонні дороги, яких я реально не бачила, ну, ніде навколо себе. І залишалися навіть люки там, де їх не поперли, значить, німецькі з от этими всіми написами. Але люди розповідали, тобто німців там не лишилося, їх всіх абсолютно виселили звідти, і туди заселили людей звідкись, конкретно там. Совєтських людей, в основному з Білорусі, з якихось дуже дальніх там півночі Росії, там Ленінградська, Мурманська область, це ті, з ким я стикалася. І вони приїхали на шикарні кірхи, красиві будинки, красиві віли такого баварського стилю. Значить, а це були дуже модні курорти, в принципі, на які навіть ходив із Німеччини потяг. Тобто це далеко, навіть якщо подивитися по мапі, скільки, значить, туди ходив потяг. Там були курорти з, кажуть, я не бачила, курорти з корковим покриттям. На той момент, звісно, вже ніякої корки не було. І от і звісно, що місцеві це переповідали всі ці історії. Значить, звісно, ні у кого не було ніяких проблем, що німців виселили, як же інакше. Але в той момент виселили їх всіх в ГДР в основному. І в той момент ГДР, Германська Демократична Республіка, вона ж була партнером Савка. Але тих самих ГДРовців, їх німців туди не пускали. Тобто це була територія закрита для, значить, відвідування тими самими німцями. І було дуже багато історій, що як якийсь там німець, от, чий це дом, дуже хоче сюди попасти, але його не пускають, його десь відловили по дорозі, значить. Він типу, спеціально захотів приїхати в Мінськ, а там КГБ його відловило, не пустило. От такі були історії. І розповідали захоплено, як хорошо вони господарювали, як тут все росло і так далі. І це все було на тлі, наприклад, розваленої якоїсь кірхи, яку перетворили в овочехранилище, і де от десятками метрів, значить, із неї я пам'ятаю, як фільми жахів, значить, от ці овочі, ну, отак от вилазили вже, ну, згнилі, от можна сказати. Фактично росло дуже погано, значить, тому що вони там, ну, сажали, ті люди, що поїхали, вони засаджували там то, що, ну, наприклад, якби вони целину ту саму засаджували. Тобто, в принципі, для Савка все ж починалося заново. Історії ж нема, тому ми можемо приїхати і зробити все по-своєму, а воно так не працювало. І от там це була величезна, от видно, як це відбувається. А потім, ну, я, звісно, там не була з якогось там 80 якогось року, а потім я раз побачила іще там в 13-му році чи 12-му, як одну із таких от кірх, кірха – це церква німецька, значить, по-німецька, перетворили взагалі в тір. Тобто туди приходили, її обстрілювали, значить, з якихось рушниць і так далі. А в сам Калінінград, це жахливо було абсолютно видовище, він був дуже сильно зруйнований під час війни. І от це от роздовбане, значить, могила Канта, того самого філософа Еммануїла, значить, в роздовбаному в храмі кірхи, знову таки, по-моєму, навіть без даху. І це все було, ну от забрали у них землю і все, і не можеш з цим порадити. І у тих людей, які це розповідали, в якийсь момент прохоплювалося, що не треба було, значить, німців, значить, отсюди виганяти, ми б краще жили. Ми б, але вони б там не жили, бо вони приїхали з якоюсь умовною, значить, там Гродно. А да, от тут нагадують, що Східна Прусія це була і є совєтська військова база, особливо берег моря, тому туди не тільки німців, туди і Савков не пускали. Я пам'ятаю, перші рази ми по якихось перепустках взагалі їхали туди.
От що я можу сказати. І взагалі, я була зовсім перший раз, я в 7 років там побувала. Я дуже хорошо запам'ятала ці, значить, красиві ашатні будиночки, ну такого баварського типу, на яких відбита, значить, напис, кому він належав. Знаєте, ну дуже багато в Європі просто зберігається там будинок того-то, або якісь цитата, там, типа там послання до Бога і так далі, от цим от готичним шрифтом. Воно просто відбито було, воно типа долотом. І мені було дуже цікаво, що ж там було раніше. Я весь час ходила туди і намагалася, значить, розшифрувати, що ж це було. Єдине, що я побачила, що там було от ці от, як воно називається, блін, ну, ос двома, значить, крапками згори. Значить, з діакритичними знаками. Оце я єдине дуже хорошо запам'ятала. Але треба було, вони ж, ну, совки жили в цьому будинку, але треба було зруйнувати пам'ять про тих, хто був там до нього. Ну так, не зберігати, а зруйнувати. Я думаю, що це навіть не завжди могла бути ініціатива, хто жив. Очевидно, це ще була вказівка партії, що зараз це все відбили, щоб не було нічого про німців. Я, до речі, ще хочу наголосити на тому, що оці переселення, вони не сприяли розвитку економіки ще й тому, що не знали, як господарювати. Бо теж, коли мої родичі переїхали в Бесарабію, а там солоні ґрунти, вода там в криницях така, ну, солонувата теж, треба привозну воду для пиття використовувати, виноградники, вівці. Тобто це все те, що вони на Поділлі не знали. Не знали вони, як з цим господарювати. Вони там прожили кілька місяців, але я не впевнена, що якби вони там господарювали там кілька років, що з цього був би якийсь толк, бо це треба вміти. Селянин, ну, в принципі, це така людина, за якою є кілька поколінь традиції, але традиції саме в певному місці. І якщо їх вони вирощували пшеницю чи яблука в лісогірці, а потім їх на виноградники, то це не факт, що вони впорюються з цими виноградниками, але це ж нікого не цікавило. Ну там це те ж саме, оскільки, ну, тих людей, принаймні, яких я знала, їх переселили із таких районів не дуже, ну, успішних в сільськогосподарському плані, тобто або там мерзлота, або болота, що-то таке, то звісно, звідки вони знали, як господарювати на цій землі. Я ще хочу нагадати, що в цій самій Східній Прусії перейменували всі населені пункти, як Кёнігсберг, Калінінград, або там то містечко, в якому я відпочивала, Світлогорськ, Раушен називався до того. І, ну, всі взагалі не залишилося. Єдине, що, здається, річка залишилася, я вже не можу згадати, як вона називається, ну, в неї пруська назва так і залишилася. Дивно, що вона річку не перейменувала. Ну, може, вона в ГДР там переходила, то треба було б. Ні, звідки, який ГДР? Оксана, Калінінградська область межує з Литвою. Ну, я маю на увазі та річка, звідки вона витікала, куди вона затікала. Я ж не... Оксана, дивися, ГДР, Польща, потім Литва, а потім уже Калінінградська область. Какої ГДР? Річки там... так не течуть. Ну, в мене географічний кретинізм все життя. Я обов'язково гляну і скажу, як вона називалась. Так, ти подивись, як вона називалась. Ну, я маю на увазі, може, вона десь там була, що було пов'язано з якимись комуністичними подіями, і ми її... Ні-ні-ні, вона... Це просто дуже стара річка з назвою, як вона називається, з назвою... Прускою. Це ж пруси, це ж була окрема абсолютно... Прегола називається. Прегола. От я тобі хочу сказати, що тут зараз доречно згадати Крим, оці всі піонерські, комсомольські. Оксана, там поруч був Піонерськ, і там був порт. Піонерськ. Той же самий, да. Абсолютно той же самий. І цей... В Криму, ну, в Крим це взагалі своя, це, мабуть, єдина історія депортації, яку більш-менш, ну, мабуть, все-таки про яку чули більшість наших громадян. Якщо раптом не чули, то є шикарний абсолютний фільм «Хайтерма»,
значить, український кримсько-татарського режисера, який ну розповідає дуже чітко цю історію, коли просто в один день всіх кримських татар взяли в 44-му році і виселили з Крима. А це корінний народ. Вчора ми якраз був день корінних народів і згадували про це. І наш колега написав дуже великий. Ми прилінкуємо, значить, таку розвідку про корінні три корінних народи Крима: це кримські татари, кримчаки і караїми. І то, що зробили з кримськими татарами, це просто найбільш відомо. А таких переселень в Савку було дуже багато. Це були як етнічні переселення, в тому числі які українців стосувалися, так і ну, практично кого завгодно, навіть старовірів просто. Да, куди завгодно. Це були якісь, скажімо, економічні переселення, можна сказати, що це були ще якісь економічні переселення, коли обґрунтовувалися вигодою для економіки, для інфраструктури, не знаю, для чогось. Ну, якщо брати кримських татар, то це обґрунтовувалося тільки тим, що вони пособники нацистів, і тому їх треба всіх нахрен виселити. А і тут про кримських татар у мене теж є спогади з іншого боку, з цих заселених на їх місця. А в Криму так теж бувало, я бувала часто в Феодосії, в під Феодосії, і там людина, яка сама родом з України України, дуже молодою дівчиною, значить, їм дав їх як комсомольців послали осваювати Крим після 54-го року. І так, власне, і дали землю в цій самій, значить, біля Феодосії. І, здається, це вже були перестройка, гласність, друга половина 80-х років. І почали згадувати про кримських татар, бо процес, ну, цей процес став відомим. І вона, і тоді, значить, ця жінка часто говорила таке: от, поки тут були татари, вони вміли ходити за джерелами. Ну, в Криму взагалі з водою мало. А вони ходили, тобто татар вже не було, але про них зберігалися спогади, що вони весь час ходили з сапками або з тяпками, значить, і сапали ці джерела для того, щоб там були хоч якісь, значить, ручейки. І от хорошо, щоб значить, повернулися татари, може нам буде більше води. От я згадую таку от історію. Що цікаво, потім повернулися татари. Ні туди конкретно, бо там їх особливо не було. І поступово вони забирають нашу територію. Всі от ці от про воду, значить, забули або про щось інше. І на прикладі от того, як мінялося її ставлення, значить, до татари, можна просто прослідкувати, як працювала російська пропаганда. Вони просто розвивали ксенофобію. Оце непримиренність до татар, ні другі, ні такі, ані забирають наш хліб чи щось інше, хоча ну, там реально не було про це, що йти. І одна із причин, чому, ну, наприклад, ця людина проголосувала на референдумі, про що дуже шкодує, тому що було, що от, якщо, значить, Росія не прийде, то все, весь наш бізнес татари заберуть. От аж до такого було. Я скажу тоді, що в мене теж такі історії є, саме історії з Криму, і одна з них, я, по-моєму, її теж розповідала колись на школі інформаційної безпеки, чи ще десь, як ми пішли в Криму на екскурсію «Легенди Крима». І я думала, що нам же ж тут розкажуть про якихось там царівин, князівин, татарських ханів і так далі. А це була екскурсія про дівушку-комсомолку-партизанку. І початок цієї екскурсії був такий, що «Вот как називається эта гора?» – спросил я у местных жителей. Це в 82-му році местні жителі. «Вот у мене вона називалась так-то», якийсь там назва трохи з чимось татарським там щось зберігалось. А вони сказали: ми називаємо цю гору партизанка. І далі йшла така історія про цю партизанку, як вона там, ну, подвиг зробила і все інше. Скажем так, я з великою, ну, як тобі, як це сказати,
Ну, не то, що сказати, що це шана. Ну, я вважаю, що треба етично ставитись до людей, які там які загинули, які страждали, це в них було життя якесь певне. Але сам той факт, що от є гора, гора це дуже давня штука. І коли місцеві жителі її називають партизанкою, то в мене виникає питання: а до того вона що безіменна була? Ну, є ще Попланірна гора, яка теж має свою назву і так далі, да, безумовно. Це міг бути ще варіант, що це була якась планірна гора, а місцеві жителі називали її партизанкою. І далі була така дуже велика історія на тему, значить, цієї партизанки і так далі. І дуже, знаєте, з такими соболіної брові, горда там, значить, повернула гов шею, там, і, художньо так прекрасно розказана. І це була одна з частин програми в санаторії, що от приїхали люди в Крим, заодно послухайте про партизанку. Отак працювала пропаганда. А кримських татар ніби й не було, хоча я від дорослих я чула таке, що а це татарський дім, а де ви живете? О, то татарський дім, татарський дім. І я, ну, ніхто мені не пояснював, чому він татарський. Я сама чомусь не питала, чому він татарський. Це було ніби аксіома, він татарський. Але на пляжі зустріли жінку, яка сказала, що я ходила дивитись на наш дім. Я приїхала з Узбекистану і ходила, приїжджаю кожен рік дивитись на наш дім. І я цю жінку згадала через багато років, коли моя старша родичка сказала мені, що я пам'ятаю, де наша земля була в Україні. Вона от пам'ятала, вже ніхто не пам'ятає, де ця земля була, а вона пам'ятала, де була та земля, яку забрали в колгосп у неї. Так само ця жінка, вона приїжджала дивитись на цей дім, і це було. Ну, той аспект переселення, який в СССР ніколи не враховувався, що це по суті руйнує людям все. Руйнує їм не тільки майно їхнє, воно і їхню душу руйнує. Історію фактично таким чином не зберігається матеріальної історії, не зберігається прив'язки от того, як можна побачити в містах там Центральної, Західної Європи прізвище на будинку там власника і або там таверна така-то заснована в 1637 році, і вона досі така таверна. У нас не може бути таких варіантів саме через те, що, по-перше, власність, ну, розкуркулення, власність відбирали, людей переселяли. Я про переселення хочу ще згадати, що у мене так вийшло, що родичі якби жили біля двох нинішніх водосховищ великих. Одне Каховське, а інше Печеніжське в Харкові. І те, що їх просто людей, які жили на тих, їх повиселяли доволі безцеремонно, ніхто не питаючи. А питання, чи от одна з них дуже часто згадує, таке ж було красиве село, таке все було, і так шкода, що його вже нема. І, але хочу, чого ми взагалі говорили про це? Справа в тому, що зараз Російська Федерація на окупованих територіях, а не тільки на окупованих територіях, повністю повторює совєтські практики, переселяючи людей масово на інші території. Ми зараз багато відомо про те, як наших дітей викрадають і масово кудись переселяють. Ідея переселення людей з Крима з 2014 року, в принципі, людей з Крима переселяють в інші території, а з якихось дальніх територій Росії переселяють в Крим. Те ж саме зараз відбувається, наприклад, в Приазов'ї. І я не сумніваюся, зараз почали з'являтися повідомлення про те, що те саме відбувається в Білгородській області. Це треба перевіряти, але схоже, що це очевидно, вони бояться, що в Білгородській області багато людей, які є лояльними до України або можуть стати лояльними, тому треба їх замінити на когось там, хто не має ніяких зв'язків з Україною. І ця практика масових переселень або депортацій
депортації, це є фірмова риса Савка і Російської Федерації, вірної наслідниці всіх Савкових практик, в тому числі і цієї. Ну, але ми не скорилися. Ми відбудемось. І не можемо ми зараз в Україні знайти місце, де буде написано, що ця кав'ярня з 1600 якогось там року, але ми маємо наш унікальний досвід, і ми можемо будувати наше життя з нашим унікальним досвідом, і я вірю, що він буде успішний. Я теж так вірю, і я історія, знання нашої історії, воно нам допомагає, по-перше, не повторювати помилок, по-друге, розуміти ворога, розуміти, чому і як діє цей ворог. І ми з Оксаною дуже закликаємо всіх, хто додивився до цього моменту, ділитися своїми історіями або в коментарях до цього відео, або пишіть нам, і ми будемо раді про це теж поговорити. Дякуємо вам, гарного, щасливого вам дня сьогодні. Слава Україні!